У Херсоні відбувся чемпіонат України з шашок 100. У фіналі взяли участь 10 чоловіків і 10 жінок з 9 областей. З переможцями спілкувались кореспонденти Суспільного. Це головні спортивні змагання року у шашках. Цей турнір нам довірили проводити другий рік поспіль. У змаганнях приймають участь 10 чоловіків та 10 жінок з 9 областей України. Міста Київ, Харківська, Херсонська, Одеська, Запорізька, Вінницька, Івано-Франківська, Полтавська області. Змагання 10 чоловіків та 10 жінок – це чому? Вони пройшли відбір з минулорічного фіналу з Кубку України та з півфіналу Чемпіонату України. Перше місце у чоловіків посів міжнародний гросмейстер із Запоріжжя Ігор Кірзнер. Я займаюся 8 років. Я граю в шашки з 8 років. На чемпіонаті України виступаю не вперше. Це моя 6-та перемога. Усі інші рази з 1989 року у мене також були призові місця. Серед жінок першість на чемпіонаті України з шашок 100 здобула Вікторія Мотрічко з Одеси. Я на шашки прийшла, коли мені було 10 років. З того все і почалось. У цих змаганнях на такому рівні я вже приймаю не перший раз, доволі таки успішно. Приймала участь доволі такі перспективні та сильні учасниці. Радію тому, що я виграла. Аліна Мокляк, Владислав Купрієв, Суспільне, Херсон.